іде концентрація влади, йдуть зловживання і намагання. У мене є інформація про те, що парламент цей нині діючий, самий корумпований парламент в історії країни, вони хочуть собі на рік продовжити повноваження. Вони ж ці зелені... Що це значить? А я вам розкажу зараз. Ці бомжі, яких повитягували з каналізації, посадили в депутатські крісла. Значить, згадайте, дострокові парламентські вибори. Дуже швидко хотілося їм заскочити в парламент. Ну, провели дострокові вибори. Причому незаконно, розпустивши парламент. Але ж Конституцію ніхто не читав. 25 років Конституції відзначили, а за 25 років ніхто її ні разу не прочитав. А в Конституції написано, що парламентські вибори відбуваються в останню неділю жовтня 5-го року повноважень Верховної Ради. І от якби ці дебіли взяли калькулятор і порахували, коли ж 5-й рік повноважень, то остання неділя жовтня 5-го року повноважень – це жовтень 2023 року. Так, і всі чекають виборів в жовтні 2023 року. Правильно, а вони, бачите, і ми, я чекаю, і ви чекаєте, а я вважаю, що вибори повинні бути дострокові, тому що це найкорумпованіший парламент, і весь світ про це знає. А вони вважають ці уроди, які дорвалися, і кожен місяць отримують у конвертах хороший кеш у доларовому еквіваленті. Вони вважають, що вибори повинні бути пізніше, у 2024 році, на рік хочуть продовжити повноваження. І я знаю, що зараз одна із мотивів захопити Конституційний суд, щоб він дав висновок про те, що типа дострокові вибори, якісь там особливі обставини, тому вибори в 24-му році. Це Кучмі, помните? На другий термін Конституційний суд, саме справедливий, прийняв рішення, що це перший термін. Ларчик відкривається просто. По Конституції вибори в жовтні 23-го року парламентські, а президентські в березні 24-го. От влада й ставить завдання. Спочатку президентські вибори провести, а потім після президентських – парламентські у жовтні 24-го року. Це називається узурпація. Якщо вони тільки стануть на цю слизьку дорогу, ми отам той парламент спалимо до бісової матері. Я не знаю, може зараз після ефіру ДБР порушує справу зразу кримінальну за заклики до насильницького повалення конституційного ладу. Так я нікого не закликаю повалювати. Я кажу про те, що вони намагаються зробити, на рік продовжити собі незаконно повноваження, це узурпація влади. Це проти них треба порушувати кримінальну справу за те, що вони отримують корупційні потоки і приросли там так, що хочуть продовжити собі повноваження всупереч волі народу і всупереч Конституції України. Тому я повідомляю суспільство про ці наміри нинішньої влади на рік перенести парламентські вибори, позбавивши фактично українців права вибору. 90% людей сьогодні не підтримують парламент. Увесь світ знає, що це самий корумпований парламент. Їх надо, вони голосують за закони, які піднімають податки і знищують робочі місця українців. Вони не мають права ні одного дня більше сидіти, а не на рік ще хочуть довше сидіти.